І в ринках, і на ринках, і в магазинах, і на все. І тепер мене, наприклад, хвилює, і жителів нашого прилуку, хвилює питання перевезення ветеранів праці. Розумієте? Тому що ніхто ніколи не контролює наших перевізників. Це, знаєте, якою людиною треба бути такою, по-російськи кажуть, мелочною, яка від пенсіонера вимагає, що якщо він їде по посвідченню, від нього вимагає гривню. Це від тих людей, які отримують по тисячі, по півтори тисячі гривень свого пенсії, вимагають гривню. Вони, якийсь контроль повинен бути. Тепер далі пішло. Тепер вони не хочуть перевозити. Хоч ми знаємо, що є закон, до 1 червня вони мають право нас перевозити. Так само, як і перевозили раніше. Тобто безплатно. От я б хотіла, щоб якийсь контроль був над тим, і щоб їх заслухати, перевізників. Це Варшава, Мандзюк, ось ці перевізники. Говоріть з ними. І ще третє є, троє є наше. Ось, тому що я сьогодні, наприклад, їхала перевізник Варшава, я записала номер автобуса, я виходжу біля променя, він мені каже, ви сідали в Прилуцькому, ви не заплатили. Кажу, я зайшла, я вам сказала, що в мене посвідчення. Я не чув. Кажу, виключіть музику, почуєте. Розумієте, вони навіть не встидаються вимагати. Це від тих людей, які найменш захищені. Це пенсіонери з тої малесенької такої зарплати, пенсії. Я коли сказала, будеш сидіти під собором, я тобі дам 10 гривень. Я тобі гривню не дам, але ти виконуєш роботу, за яку ти отримуєш зарплату. Ось я б хотіла, щоб там навели так само порядок. Дуже слушне зауваження. І це, до речі, те, що відноситься до компетенції нашої, бо ми платимо тим перевізникам компенсації, і з цим справді можна навести лад, не писавши там якісь звернення. Ну, тобто це в наших можливостях. У цьому питанні я вчора говорила з начальником управління соціального захисту, з Розумом Валентиною Андреївною, бо до мене дзвонків 100, кожен день йде. Вона сказала так. Говорили з усіма, ви дуже хорошо підняли питання, говорили з усіма, вони скликали, значить, перевізників, з 1 лютого возять всіх безкоштовно. І сказала, як хтось тільки не повезе, записувати номер автобуса, питати, і там його фамілію не скаже, то не скаже, але каже, я розбираю безсовісних цих шоферів. Їде жінка стара, мені важко казати зараз. В Луцьку і каже, у мене посвідчення, я вдова загиблого воїна і ветеран праці. І показує те посвідчення, а шофер каже, мені важко казати, якось недобре. Каже, засунь це посвідчення в одне місце. Уявляєте, до чого доходять стричні? Або їде до Луцька, показує два посвідчення, а він каже, хоч гривень заплати. Дякую. Побачення. Значить, тако, їде в нас через Прилуцьке їздить маршрутка, то ось ця маршрутка 103. Якщо їхати з Луцька в Прилуцьке, то коштує 4 гривні, дачне за Прилуцьким коштує 3 гривні. Що це за тарифи такі? Що це? Прилуцька в Ківерці 4 гривні. Дякую. Хочу через те, що ми переходимо від одного до другого. Все-таки по медикаментам. Це, напевне, найболючіше питання кожної родини і кожної людини. Найцінніше на першому місці – це є здоров'я. І коли ми зустрічаємося, в першу чергу, що ми бажаємо для одного – здоров'я. І так, як ростуть медикаменти в таких цінах, це вже неможливо. Вони не ростуть не по днях, а по годинах. Пропоную, маючи досвід, от і працюємо з районною радою не одне скликання, коли чогось я не хочу образити нікого і шановну нашу громаду всю, скільки мені прийшлося, от коли заклади культури перевели на місцевий бюджет звертатися, ви знаєте, скільки я послала листів, ніхто не один не відгукнувся. Все-таки пропоную до районної ради це питання включити в план, вивчити його і пропоную Андрію Сидоровичу може підготовити також і від депутатів районної ради на кабінет міністрів і на Міністерство охорони здоров'я, щоб працювати в комплексі по цьому питанню, через те, що це дуже болюче питання, що якийсь все-таки процент від реалізації має вже бути границя якась. 10 значить 10, а не 160% на одному медикаменті. Купуємо сьогодні той медикамент, сьогодні він 3. За 2 дні його реалізували, значить він вже коштує завтра не 10% накрутки, а 125%.
просто за цим якось чи комісію, от, наприклад, створити в районній раді комісію, все ж таки є в нас комісія, подивитися, от ріст тих медикаментів, які надходять в аптеку. Я не знаю, чи ми маємо це право. Я думаю, от якраз для того ми будемо залучати спеціалістів всіх, щоб могли дати виступну інформацію. І представників аптеки, представників медичних закладів, і тоді будемо приймати рішення. Щоб не тільки наш Ківерцівський район, а й інші райони підтримали таке звернення. Воно пішло від цієї області, а не від нас. Я б щодо плану роботи, щоб ми розглянули такі, як указали, ці військові події, що дуже фізичний стан нашої молоді, можемо сказати, поганий. Щоб це питання обрали із працівниками військкомату, із дитячими працівниками, із ділом освіти, як би його покращити. Знаєте, з дитячого садочку. Дякую. Інші питання до плану консультації є, щоб